Мій старший колега по Українській асоціації римського клубу Віктор Іванович Вовк поділився зі мною новою статтею в Reuters, яка називається «Сі Цзіньпінь закликає до нових продуктивних сил, але старі питання залишаються». Я хочу поділитись з вами цією аналітикою, цим поглядом. Він видається мені достатньо важливим з огляду на його впливу на майбутнє України і взагалі на майбутнє світобудови. Стикнувшись з гострими економічними викликами за останні роки, керівництво Китаю доручило міністерствам та місцевим урядам втілювати новий заклик від президента Сі Цзіньпіня, який називається «Розкрити нові продуктивні сили». В своєму щорічному звіті китайському законодавчому органу нещодавно прем'єр Лі Цян, це головний заступник Сі Цзіньпіня, пообіцяв новий стрибок уперед, підтримуючи перспективні сектори та галузі, включаючи електромобілі. Ми знаємо, що Китай в них глобальний суперлідер, нові матеріали, комерційні космічні польоти, квантові технології, біотехнології. Оцей термін «нові продуктивні сили» був введений Сі Цзіньпінем минулого вересня під час його поїздки на північний схід Китаю, де він підкреслив потребу в новій моделі економічного розвитку, заснованій на інноваціях в передових індустріях. Державні засоби масової інформації вхопилися за цей термін, розтрубили тему до такого рівня, що вона була закріплена в так званих «думках» Сі Цзіньпіня, а це ключовий елемент доктрини правлячої комуністичної партії Китаю. Зосереджуючись на перспективах майбутнього зростання, це гасло зміщує акцент з тих поточних труднощів, які переживає Китай, а їх насправді чимало. Тут і слабка впевненість споживачів, тут і нависання кризи на ринку нерухомості, закредитованість місцевих урядів і нещодавній обвал фондового ринку, про який я записував відео, ділюся з вами принагідно. Але одна справа – закликати розкрити нові продуктивні сили, а інша – зробити це. І в Reuters підкреслюють, що Китай реалізує цю візію незрозумілим чином і невідомі результати, чи він досягне цього, чи це буде просто проголошений такий слоган. Напрямок стимулювання технологічних інновацій правильний, але мене турбує, як це досягти, яким шляхом і на які інституційні механізми ми повинні покладатись, щоб спонукати технологічні інновації підвищити продуктивність, каже китайський політичний радник, який розмовляв з Reuters на умовах анонімності. Реальність така, що ринкові сили відступають, а уряд домінує все більше і більше. Пекін сподівається, що кампанія «Нові продуктивні сили» зміцнить Китай в той час, коли геополітичний тиск обмежує доступ до іноземних технологій. Взяти хоча б ті ж кроки Сполучених Штатів Америки щодо так званого роз'єднання, зниження ризиків або декаплінгу, як вони це називають. Да? Тобто ви знаєте, що президент попередній Трамп наклав величезні торгівельні мита на імпорт з Китаю, які сягають 30%. Да? Тобто це величезна торгівельна війна, яку розпочав президент Трамп і продовжив президент Байден. Так от, якщо президент Трамп виграє новий президентський термін, то він введе мита проти китайських товарів на рівні 50%. І ніхто не сумнівається в тому, що пообіцяв, що він це зробить, тому що він вже показав, як він це робив раніше. Так от, пріоритизація цих нових продуктивних сил в порядку денному відображає занепокоєння лідерів Китаю через потенційне відставання від США в передових технологіях, такі як передові мікросхеми і штучний інтелект. На цьому наголошує Тан Ченсю, це економіст у Economist Intelligence Unit в Пекіні. Лі, китайський прем'єр, пообіцяв більше інвестицій в науку та технології. Кроки, які, за його словами, приведуть до виграшів в таких індустріях, як штучний інтелект та Big Data. З іншого боку, розширення внутрішнього попиту – крок, який насправді багато економістів вважають найбільш нагальним пріоритетом для Китаю, займав дуже небагато місця в підсумковому переліку пріоритетів, оголошених китайським прем'єром. Починаючи з от цього тижня, уряд кожної провінції Китаю отримав вказівку від центральної влади сприяти порядку денному, проголошеному Сі Цзіньпінем. Але залишаються питання про те, як сприяти інноваціям зверху вниз.
Що в цій політиці дійсно буде нового з того, чого не було попередні роки? І ці питання поки залишаються без відповіді. Вони занурюються в економічне бачення Сі Цзіньпіня. Весь звіт дуже ієрархічний, побудований зверху вниз, каже Стів Цан, директор Інституту Китаю в Лондоні. Один з ризиків полягає в тому, що цей, так би мовити, великий поштовх може призвести до значного збільшення державних субсидій на дослідження і розробки в тих індустріях, де, в яких просто не буде окупності. Да? І оцей взагалі розподіл фінансування може виявитись доволі неефективним. Прем'єр-міністр Китаю Лі зазначив, що Пекін випустить спеціальні облігації на суму 1 трильйон юанів. Це близько 140 мільярдів доларів США. І це в цьому році, для того, щоб профінансувати оці стратегічні сектори. Проте фокус Китаю на національній безпеці, жорсткому урядовому контролі може перешкоджати інноваціям, іноземним інвестиціям та залученню і утриманню провідних талантів – кажуть аналітики. Щоб підтримати інновації, треба дати людям більше свободи, треба дати їм свободу думати, говорити, займатися винаходом. Ну, це зовсім інша культура, ніж та, яка панує в Китаї. І насправді дуже багато інновацій є результатом протиріч і зіткнення ідей. І це велика суперечність, зазначають в китайські експерти. Новий заклик китайського керівництва також підхопив Держплан Китаю, який називається Національна комісія з розвитку та реформ. Щорічний звіт цього органу обіцяє підтримку низці індустрій, включаючи супутниковий інтернет, супутникову навігаційну систему Китаю Біду та дослідження ядерного синтезу. Китай давно прагне модернізувати свої старіючі промислові райони, включаючи прибережні дельти річок, в тому числі Янзи, але результати протирічиві, оскільки заробітна плата та виробничі витрати зростають, підриваючи конкурентну спроможність Китаю в порівняні з іншими країнами. Як він керуватиме цим переходом, який раніше називали спорожненням клітки та заміною птаха? Як це буде відбуватись? От це критично важливо, на цьому наголошують в Reuters. А від себе я хочу додати, що є ще більший виклик. Як Китай впорається з от тим, що вони розпочали, з геополітичним протистоянням США, яке насправді може поставити під величезну загрозу взагалі поточну модель розвитку Китаю. Тому що Китай зосередив у себе понад 25% світової промисловості, всього світового виробництва, і по суті він виробляє більше, ніж США та Німеччина разом взяті. Що це означає? Це означає, що Китаю потрібна безпека і потрібні вільні ринки, відкриті ринки, доступ до ринків і бажано ще й технологій. І якщо такого доступу не буде, якщо буде напруження геополітичне, якщо протистояння перейде з економічного виміру, не дай Бог, у військовий, то це буде означати ізоляцію Китаю і буде означати втрату можливості продовження функціонування тієї економічної моделі, яка була закладена. Тому що тоді всі ті виробничі потужності гігантські, які Китай створив, і Китай торгує з далеким плечем. Вони торгують з країнами, які дуже часто не є геополітично дружніми, да? Тобто, в тому числі з США і з Європою. Якщо вони втратять ці можливості, якщо відбудеться ізоляція Китаю не тільки в вимірі технології, а в вимірі доступу до ринків, доступу до сировини певною мірою, та то це означатиме крах поточної економічної моделі Китаю, і про жодне лідерство говорити буде не можна, і навіть про регіональне лідерство, а не тільки про глобальне. До речі, абсолютно блискучий аналіз майбутніх перспектив Китаю, можливих сценаріїв дав Лі Кван Ю. Я поділюся аналізом його інтерв'ю про майбутнє Китаю. Зовсім інших поглядів на майбутнє Китаю дотримується Рей Даліо, один з найбагатших людей в світі, один з найбагатших інвесторів. Я теж поділюся його відео про зміну світового порядку. Я думаю, що вам буде цікаво зробити порівняння, подивитись обидва цих дуже таких серйозних аналітичних погляди і зробити свої висновки. Тому що майбутнє Китаю, майбутня політика Китаю, модель розвитку Китаю, вона буде впливати на те, якою буде світова економіка, на те, яким буде світ,
яким буде архітектура безпеки і в тому числі на роль, місце і вагу України в цьому новому світі. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Підтримуйте мене на Patreon, підписуйтесь на канал і не забудьте поставити колокольчик для того, щоб бачити наступні відео. До зустрічі!